22 жовтня зранку на півдні України відбулося перше бойове застосування додатка ЄППО по російській крилатій ракеті. Про це саме повідомляв один з розробників цього додатку ЄППО Геннадій Сульдін. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Геннадію, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю. Тож, ми говоримо про цей додаток ЄППО. Наразі він працює на системі Android, так? Я так розумію, що далі він має запуститися і на системі iOS. Наскільки, от поясніть нам отаке, наскільки швидко треба реагувати в додатку, якщо ви побачили, я так розумію, ракету, гелікоптер, літак чи безпілотник ворожий? По-перше, про iOS. Додаток вже розроблений, протестований і інтегрований до дії. Зараз він проходить валідацію в App Store. Ми чекаємо на його офіційний вихід реліза. По-друге, якщо ви побачили якусь повітряну ціль, то сповістити можна якомога швидше. Але якщо ви затримались на 10, 15, 20, навіть 30 секунд, то все одно сповіщаєте. Це дуже корисно і це дуже велика допомога зенітникам. Розкажіть, як ви розробляли? Ви розповідали в інтерв'ю нашим колегам про те, що це розробляла фактично вся країна. Коли ви зрозуміли, що дійсно мають бути залучені саме громадяни України до того, щоб спостерігати так і знищувати оті ракети, які летять по наших містах? Цей додаток розробляли ми з Андрієм Косяком, ми співзасновники конструкторської групи технарі та волонтерської групи технарі. Коли ми виконували різноманітні волонтерські місії по допомозі ППО Півдня України, ми, спілкуючись з військовими, зрозуміли, що є потреба в масовому сповіщенні і дуже швидкому сповіщенні про повітряні цілі, бо завдяки особливостям рельєфу і особливостям розповсюдження електромагнітних хвиль є такі зони, де радіолокатори не бачать калібри та шахеди. І далі це був довгий шлях. Спочатку розробки концепта, а потім, коли ми розробили концепт і конструкторська група розрослась, до нас долучився один з найталановитіших програмістів країни, і він покликав велику кількість програмістів, які працювали над цим додатком і працюють над ним зараз. Цивільна частина додатка, яку можна скачати, це, так би мовити, маленький шматочок вершинки айсберга. А увесь айсберг – це військова програма з доволі нестандартними програмними рішеннями і великою кількістю математики. Але про це розповідати я не маю змоги. Я зрозумів. Тобто військові також зможуть її використовувати. Скоріше за все, якщо я правильно вас зрозумів, все-таки вона більш орієнтована на військових, ніж на цивільних. Хоча цивільні можуть допомагати. І от з цього Ні. А як? Є цивільний додаток ЄППО, який розрахований суто на цивільні, щоб вони сповіщали про повітряні цілі. А є військова частина додатка, мапа з мітками. Зрозумів вас. Військові вже користуються їй. І завдяки тому, що фахівці протиповітряної оборони Півдня користуються цим додатком, була збита ракета, яку не бачили радари. Зрозумів. От якщо трошечки пройтися по тому, як це відбувалося, так, ми говоримо про 22 жовтня, і дійсно це найкрутіша новина, яку ми можемо тільки оповіщати, так, що просто звичайні українці можуть побачити оту ракету, в додатку відмітити, і далі вона буде знищена, і це буде означати, що не постраждають українці, що не буде знищена наша цивільна інфраструктура і так далі, не постраждають військові. Тож, от як це було? Чи ви розумієте, яким був цей процес? Да, ми спостерігали це. На мапі почали з'являтися точки, які штучний інтелект програми побачив як трасу ракети. Військові теж це бачили. Скориставшись цією інформацією, вони були готові
до того, що ракета з'явиться, вона з'явилась. Вони знали, звідки вона летить, і збили її без жодних перешкод. Так, і от ви навіть писали про те, що це був калібр, і збили його з ПЗРК «Ігла». Так, точно. Я знаю, що ви досліджували, звісно, різні системи ППО і писали також про це, скажімо, на своїй сторінці у Фейсбуці. І от зараз же ж ми що маємо з такого нового, що з'явилося на озброєнні Збройних сил України, так? Ну, по-перше, оці комплекси Iris-T, і там були такі натяки президенту Німеччини Штайнмайеру, який їхав саме до Києва, і йому там поставили іріси, букет. Але ця новина не має ніякого відношення до системного захисту нашого неба. Ось, от про це я хочу вас розпитати. Айрісті, 4 комплекси Айрісті. Це така локальний об'єктовий захист. Для того, щоб протидіяти системним налітам низьколітаючих, малопомітних і дуже-дуже таких небезпечних, дуже небезпечних цілей, таких як калібр Шахет, то для того, щоб це все бачити, є два варіанти. Перше, мати сплошне радіолокаційне поле на висотах 50-70 метрів. Такого немає в жодної країні. Бо жодна країна ніколи не стикалась з такими загрозами. Це війна нового покоління, і ця повітряна загроза є суто новою для людства. І треба було, треба було зробити системний відгук на цю системну загрозу. І цей системний відгук – це така тотальна система спостереження повітряних цілей, в якій кожен громадянин може спостерігти та сповістити ППО і може зробити свій смартфон зброєю. Тобто ви вважаєте, ну от ви тільки що говорили про те, що має бути суцільне радіолокаційне поле і такого немає. Немає, це неможливо. Це неможливо. Немає таких грошей. Ага, я зрозумів. Ні в кого немає таких грошей. Ніхто ніколи не стикався з такою загрозою. І сплошне радіолокаційне поле – це сидіти і мріяти, що може бути коли-небудь в нас буде така кількість локаторів. Це буде колись. А захищатися треба сьогодні. Зрозумів вас. Тобто, якщо ми правильно розуміємо, Iris-T, ну, він там прикриває якусь частину, звісно, що там не може бути тотальної системи безпеки. Ми нічого про це не знаємо. Ми цивільні. Де працює Iris-T, ми не знаємо. Але ми добре знаємо, що коли розрахунки ППО знають, що із якого азимуту летить, і приблизно коли вони коли ця ціль буде тут, вони бачать її швидкість, то вони збивають калібри і шахеди із ігл, із стінгерів, із зениток ЗУ-23-2, із крупнокаліберних кулеметів. Навіть ми знаємо про ми точно знаємо про деякі випадки, коли калібри збивалися зі стрілецької зброї, з калашей, і з кулемета Калашникова. Ну, це тому, що, знаєте, ми дуже вмотивовані, наші захисники-захисниці дуже вмотивовані в тому, щоб захищати Україну. А про НАСАМСе нам можете розповісти? Я нічого про це не знаю. Ага. Ми займаємося тільки так званою малою ППО. Тому що велика ППО, ЗРК, радари, про це дуже багато хто пише, про це дуже багато хто знає та коментує. Але для того, щоб збивати маловисотні цілі, треба дуже багато стрілецьких точок і спостерігачів. І ми з перших днів війни зрозуміли, що найбільший ресурс, який є у нашого маловисотного ППО, це спостерігачі військові та цивільні, та зенитки, та стінгери і ігли. І от ми бачимо, що велика кількість тих же самих калібрів збито іглами. Тобто це працює, це працює, це ефективно. І зенитникам треба було допомогти телевказанням. От ми зробили так, щоб їм було легше та зручніше.
Пане Геннадію, ми чули, от ми ж зараз шукаємо, звісно, рішення, ну, звісно, ну, не ми особисто, а це шукають наше військове керівництво, шукають рішення того, щоб захистити Україну максимально від шахедів, від ракет, які на нас летять. І от говорили, наприклад, про шахеди, що у Південній Кореї у них є такий досвід, і вони, наприклад, на дахах розміщають кулемети, тобто там в них такі кулеметні стійки, і от вони таким чином ще знищують подібні дрони, які можуть загрожувати їхньому населенню. На дахах, це з моєї точки зору, не дуже вдале рішення. Тому що якщо на даху буде стояти зенітка, то шахід чи калібр будуть знищені над містом. З моєї точки зору, треба захищати місто постами протиповітряної оборони, яке винесене за межі міста, щоб збивати цих потвор на підльоті. Але наше завдання як конструкторської групи було не давати поради військовим, а зробити те, щоб їм було зручніше працювати. Як волонтери ми для цього багато зробили, тому що на протиповітряна оборона Півдня ми її забезпечували з перших днів війни біноклями з компасами для спостереження повітряних цілей, планшетами, великими моніторами, щоб на КП було зручно спостерігати, величезною кількістю засобів зв'язку різноманітних і комплектами для нічного водіння автівок без світла. Це були такі волонтерські поставки обладнання. А конструкторська розробка перша була – це прилад нічного бачення для автівок. А друга – це оте ЄППО. Тому що ми бачили, що є великий потенціал стрілецької зброї, ствольної артилерії малих калібрів, зенітної артилерії та ПЗРК. І ми бачили, що цей потенціал недовикористовується. Це ускладнюється тим, що локатори не бачать, то немає сповіщення. Зараз, щонайменш на півдні, ця програма вже працює. Були результати по шахедам, але результат по калібру перший от ми опублікували, без сумніву, із согласуванням з військовими. Пане Геннадію, мені здається, що у вас найбільш правильна позиція, що не давати поради військовим, а саме спростити їхню роботу. Ну от, я просто побачив те, що ви говорили, те, що ви писали у себе в Фейсбуці, ви там аналізували те, як працює поширений американський ЗРК Improved Hawk, так званий MIM-23B. І що от саме він міг би бути найбільш ефективним, найбільш успішним в тому, щоб обороняти наші міста? Ні. Не найбільш ефективним і не найбільш успішним. Найбільш реальним. Розкажіть про це. Це дуже поширений ЗРК, функціональний аналог Бука. Був в 21 країні. Багата кількість запчастин, багата кількість ракет, багатий досвід використання, дуже відомий ЗРК. І, наскільки я знаю, так говорив хтось з Пентагону, що Україна вже надала запит на придбання таких ЗРК. Вітаю таке рішення. Ну, цікаво, що, знаєте, я не бачив в публічному просторі, щоб Improved Hawk обговорювали. Тобто ми бачили, як говорили про насамці. В моєму пості є декілька посилань. Це ви не бачили. Було дуже велике обговорювання цього питання в публічної площині. Зрозумів. Ну, бачите, то я не зміг слідкувати за цим. Чи ви розумієте, чому оці шахеди 136, так, оці іранські дрони, стали такою, ну, неприємною несподіванкою для нас, зважаючи на те, що ми говорили про те, що Іран має намір надати Росії ці шахеди? Мало не, що ми говорили. Угу. Всі говорили. Немає країни в світу, яка готова до таких нальотів. Немає системи ППО в світі, яка може ефективно впоратися з цим на протязі кордону. В нас дуже великий кордон.
ця угроза, вона перша в світі. І я так розумію, що це не остання угроза. Тому що, як показав досвід, ППО України зараз, якщо не найкраще в світі, то близько до найкращого. І розуміючи, як йдуть справи з протиповітряної оборони, наприклад, в європейських країнах, я з жахом думаю про те, що якась потвора, яка наклацає 200 чи 300 шахедоподобних безпілотників, а це не так складно, як ми вважаємо, може тероризувати країну чи групу країн нескінчений час. Це нова загроза. Це загроза зброї, яка робиться в сараї з компонентів з Аліекспрес. І нам тепер жити з цією загрозою. І є ППО чи подібні системи, це буде, з моєї точки зору, такий фундамент, хребет маловисотньої протиповітряної оборони усього цивілізованого світу. Я сподіваюся на це. Ну, ми також на це сподіваємося, і дійсно, і підтверджуючи ваші слова, також бачили, чули багато подібних експертних думок щодо того, що дуже просто ці шахеди збирати, вони дуже недорогі, там щось 20 до 50 тисяч доларів. А вбивається він ракетою, яка коштує якнайменш в 10 разів дорожче, ніж він. Я сьогодні, ви знаєте, я прям сьогодні читав таку публікацію, це Guardian, британське видання, про це писали, що в них навіть заголовку було це винесено, збивати шахеди дорожче, ніж купувати. Знаєте, ще хочу запитати трошечки про саме додаток ЄППО, так? А як там борються зі спамом? Ми ж розуміємо, що ну неправдиві дані можуть надсилати наші вороги для того, щоб ну збити нас пантелику. А як саме наші вороги авторизуються в дії? Та чорт його знає. Ну, слухайте, в них же ж також є якісь спеціалісти. Відповідь буде дуже швидка та коротка. В додатку реалізован великий математичний алгоритм захисту від хибних цілей. Більш коментарів не буде. Зрозумів. Тоді попрошу вас, ви трошки вже розповідали про вашу конструкторську групу технарі. Розкажіть, як вона зараз працює під час війни, чи саме під час такої широкомасштабної агресії вона була заснована, чи вона вже... Вона була заснована в березні цього року. Виключно тому, що виникла війна. Учасники цієї групи ніяк не співпрацювали в бізнесі чи в розробках разом. Ніколи. Пане Геннадію, я вам дуже дякую за цю розмову. Геннадій Сульдін, один із розробників додатку ЄППО, був з нами на зв'язку, і ми обговорювали, яким чином працює цей додаток. Він, звісно, вже є інтегрований в додаток Дія, так? Саме там ви можете додати ті дані. Якщо ви побачили ракети, гелікоптер, літак чи безпілотник, звісно, що ворожий, так? То ви можете додати ці дані в додаток ЄППО, і таким чином допомогти нашим військовим знищити цю загрозу. І от новина, яку ми сьогодні цитуємо і в наших випусках новин, про те, що от 22 жовтня зранку на півдні України вперше відбулося бойове застосування цього додатку. Була збита російська крилата ракета. Як повідомляється, українські зенітники за кілька секунд отримали ціле вказання і мали достатньо часу і ну, не мали зайвих проблем для того, щоб... Тут я цитую нашого спікера, як на тренажері збити ракету «Калібр» з ПЗРК «Ігла». І от я також думаю, що от ми маємо притримуватися тієї концепції, про яку нам говорив тільки що наш спікер Геннадій Сульдін, про те, що найкращий варіант, який може бути, найкраща допомога, яка може бути для наших військових, це не давати їм поради, а саме спростити їм роботу. І таким чином спрощує роботу з захисникам та захисницям України. Додаток ЄППО, будь ласка, користуйтеся ним. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.